Слава Україні! У Золочівському професійному ліцеї поселяють переселенців. Ходімо, поспілкуємось з людьми, які прибули сюди. Ми їхали сутки до Львова. Ну, там нас Охтирки бомблять. А звідки ви приїхали? Місто Охтирка. Кожен день там на дома жили, кидають бомби. Тяжело нам було добиратися. Це дочку жду з Харкова, вона ще не приїхала. Переживають, вона не виїхала. Ну, це жду її, що можна приїхати. Тяжело. Страшно оставатися. Окей, ну ми приїхали з Києва. Я з дівчиною, з бабусею зі своєю. Поїхали з Києва десь на третій день війни. Декілька діб добралися до Львова, бо сюди затори і дуже складно доїхати. Але ну, здебільшого без якихось, без чогось особливого, здебільшого нормально. А чим добиралися? Власним транспортом? На машині, яку нам дали, щоб довезти до Львова, так. Ми з Харкова приїхали. Я і дві мої подружці на троїх, на шестеро діток маленьких. До трьох років, троє і чуть постарше, шкільного віку. Чи важко було добиратися? Дуже важко. Два часа ми на ногах стояли в поїзді, Харків-Львів їхали. І потім ще з вокзалу дуже важко добиратися з малими дітьми, з сумками. Самі, ну, без чоловіків, без нікого. Зараз дитина захворіла, треба антибіотик, ну, обіцяли нам допомогти. Тут дуже гарні люди. Дякую вам дуже. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у вашому навчальному закладі щодо переселенців? Ну, буквально цієї ночі ми прийняли в себе ще два автобуси з переселенцями з арени Львів. Ну, в переважній більшості це є люди похилого віку, жінки, діти. Дітки є взагалі від 4 місяців малесенькі, так. Ну, тобто люди зі складними долями, оскільки вчора там, напевно, зі всіма з ними переговорили. І знаєте, напевно, історія кожної тої людини заслуговує, ну, як мінімум, щоб написати книжку. Оскільки є хлопчик, був маленький, який 14 днів вже в одних тих самих кросовочках ходить. І точно, що йому холодно, ми бачимо, яка зараз погода. На арені Львів був мерз він. Хлопчина був молодий, який також з Гостомеля підірвався він на міні. Руки має всі перев'язані бинтом. Потім після того він лежав в бомбосховищі, ті руки ще свій відморозив. Але навіть, ну, зважаючи на ті от всі факти, які з ним відбулися, він звітом врятував собаку. Старого собаку, який має катаракту, який не бачить більше 2 метрів, він того старого собаку врятував, приїхав сюди і от, ну, приблизно таких людей ми тут поселяємо. Люди то, що не з власної волі звідти переїхали, люди втікали від обстрілів по ночах, рідні їхні, велика кількість є таких, що загинула. Тому люди психологічно є подавлені, люди є налякані дуже сильно, люди є стомлені, люди також переморожені є. І от якби, ну, таких людей тут ми і приймаємо в себе. Чи вистачає речей, які зараз потребують люди? Вистачає, так. Речей вистачає, оскільки співпрацюємо ми із Золочівською районною військовою адміністрацією, із Львівською обласною військовою адміністрацією, з Золочівською ОТГ. Тобто, бо всіх людей так само ми харчуємо. Харчування проводиться в нас спільно з 4-ю школою. То дякую дуже директорці 4-ї школи, всьому їхньому колективу, які допомагають нам в харчуванні тих дітей. Продуктами забезпечено, також одягом. Вчора буквально в день також приїхали ми з митниці. Польські партнери нам дали дуже багато теплого одягу для них, в тому числі і для і дитячого, дали багато дитячого харчування, засобів гігієни, дали навіть банальне, я привіз, було багато корму для тварин. Думаю собі, для чого нам тут той корм для тварин, напевно, треба вести їх в якісь, ну, бачите, такі дітки в нас тут бігають, дати в якісь притулки для тварин, але, ну, коли приїжджають сюди люди своїми улюбленцями, чи це і члени їхніх сімей, то я зрозумів, якби, що, ну, той корм для тварин також дуже є потрібен. Тобто проблем фактично з забезпеченням на даний момент немає. А чи готовий ваш навчальний заклад в подальшому ще приймати таких людей? Ну, станом на цю хвилину ми маємо вже 186 осіб переселених, але зараз в даний момент також проводимо тут реконструкцію каналізаційних систем у нас в правому крилі. Тому я думаю, що, ну, не думаю, а ми точно, у нас немає іншого виходу, що сьогодні ми це доремонтуємо і на завтра зможемо прийняти ще десь близько 100 переселенців. Так, також, ну, зрозуміло, що потужність нашого гуртожитку не була розрахована на таку кількість дорослих людей, то зараз будемо робити ремонти в душових кабінах, в санвузлах, ну, тобто, щоб люди почували себе комфортно. Я вчора з ними розмовляв, то
сказав, що все від нас можливе, від цього нашого колективу, від цієї нашої команди будемо робити для того, щоб люди відчували себе комфортно, бо розуміємо психологічний і фізичний стан тих людей. Слава Україні!